Всевишній, як заснував поклоніння тілом, також встановив і поклоніння іншим засобам. Це грошами. Це фінансове поклоніння. Він звів це в ранг стовпа ісламу. Як і намаз, стовп ісламу, так і є фінансове поклоніння, яке також є стовпом ісламу. І це закят. І цей закят, він є обов'язковий для кожного. У кого в кишені за рік накопичилось більше 595 грам срібла. Це означає, якщо у людини в кишені за один лунний рік накопичилось гроші більш ніж 15 065 гривень і більше, то від цієї суми кожен мусульманин повинен заплатити 2,5%. І це його обов'язок, і це є поклоніння таким же самим поклонінням, але грошами, як і намаз. Кожен мусульманин повинен це розуміти. І цей закят, як на то наказав Всевишній Аллах Субхану ва Тааля, призначена для нужденних і бідних.